Гра – це осмислена діяльність людини. Здавна і до сьогодні людство грає та грається. Ігри розвиваються, ігри розвивають. Допоки існуватимуть люди, існуватимуть ігри. Фавбет – будь всередині гри. У Рясне-Руській відбувся фінал Кубку весни серед ветеранських команд, і цей поєдинок був по-справжньому палким і гарячим. На ньому побував наш Ярема Чуйко, він знає всі деталі і зараз у сюжеті все вам розповість. Символічно, що в день фіналу Кубку весни вболівальники нарешті дочекались по-справжньому весняної погоди. Підготовка до фіналу у ветеранів, як звично, на високому рівні. За перемогу Кубку боролись 6 команд. До фіналу пробились «Сокіл» з Рясне-Руської та «Фенікс» Стефано під Монастир. Такий турнір і є таким, якби, розминкою. Перед початком сезону ми щороку проводимо такий турнір Кубок весни. Вже через тиждень ми розпочинаємо сам чемпіонат. І цей Кубок весни, він передує чемпіонату, і це їх, можливістю додатковою для команд переглянути гравців, війти, як то кажуть, відчути атмосферу. Зі старту поєдинку футболісти обох команд здебільшого думали про оборону. Небезпечний вихід був у гравця під Монастиря Ігоря Ярмоли. Гравці Рясне-Руської завантажували штрафний майданчик суперника небезпечними фланговими атаками. І, по правді кажучи, господарі фіналу були дуже близькі до того, щоб відкрити рахунок. Якби ми забили хоча б з двох моментів, так що ми мали хоча б один гол, то і гра би була зовсім інакша. Я думаю, ми б і другий, і третій би забили, якщо б перший забили. Після першого тайму нулі, поки команди готувались до другого тайму, в тіньочку відбувалась повноправна підготовка до третього. З перших хвилин, другої 45 хвилинки, активніше заграли «Фенікси». Вони були куди свіжіші. Суперник дуже хороший, але віковий. Ми більш молодші, тому нам вдалося сьогодні за рахунок молоді, трьома джокерами, і гравці більшість нас після 40 років, тому ми дали гідний бій, і в другому таймі команда суперник вже стояла. Не було з їхньої сторони ніяких атакуючих таких яких правильних якісь комбінаційних комбінацій. У нас більш вікова команда, в «Феніксу» більш молодша команда. У нас є такі гравці, які мають і 57 років, і 60 років. У нас дуже мало навіть ті, що мають 45. Однак забити «Феніксу» ніяк не вдавалося. Підмонастирський Бартез вже навіть підсвідомо почав готуватись до пенальті. Я якби розраховував на пенальті, тому що така гра була, але мав надію, що заб'єм. Відчуття Віталія Петрова не підвело. Джокер команди «Фенікс» Стефано Мар'ян Ценишин відгукнувся на подачу з флангу. 1-0. Соколам з Рясне-Руської забракло сил та часу, щоб зрівняти рахунок. Перемога під Монастиря. Нам чомусь ніколи не везе в фінальних стадіях. Що в чемпіонаті області? Всі програли фінали. Не знаю, чомусь не може виграти. За підсумками фіналу кращим воротарем став Віталій Петров з під Монастиря, захисником Олег Смоленець з Рясне-Руської, півзахисником Ярослав Майор також з Рясне-Руської. Кращим нападником автор єдиного забитого м'яча Мар'ян Ценишин. Тріумфаторами Кубку весни став підмонастирський «Фенікс» Стефано. Вже через тиждень стартує чемпіонат області серед ветеранів. Слава Україні! Героям слава! Гра – це осмислена діяльність людини. Здавна і до сьогодні людство грає та грається. Ігри розвиваються, ігри розвивають. Допоки існуватимуть люди, існуватимуть ігри. Фавбет – будь всередині гри.